Воно, м'яко говоря, формула Штайнмайєра є для нас дуже неприємними, тому що за те, що ми там робили, ми внесли дуже велику плату. Це загинули там наші браття, сестри, рідні, близькі. І зараз туди відходити і бросати ці території на кого? Сіра зона увеличується, остануться там люди, які зараз там проживають. Ми ж залишаємо їх останньої надії, тому що там ні поліції не останеться, ні якогось контролю. Фактично ці території будуть захоплені. Це питання повинно вирішуватися в комітетах, в кабінетах державної обласної адміністрації або обласної ради. Це їхнє питання. Ми для цього їх наймали, тому що хай вони вирішують ці питання. Всі згодні? Голосуємо. Щоб уже сказано було видно, що... Підніміть руки, щоб... Ова, і все, і все. Першу заяву, яку ми зараз обсудили, ви бачили, хлопці проголосували. Тим паче, я кажу, що, ну, я думаю, буде звернення від всіх громадських організацій районних. Це стосовно того, що ми не хотіли б, щоб наші війська відійшли від тих позицій, на котрі у нас зараз є, зайшли від лінії розмежування. Ми до президента своїм пропозицією не проводити розвід військ і залишити на тих позиціях, котрі зараз є.